7 годинниках, перші новини дня на Інтрио, студії Тетяна Буть, вітаю вас. На сході троє українських бійців поранені через ворожі обстріли. За минулу добу російські окупанти 5 разів відкривали вогонь по наших укріпленнях. На Луганському напрямку загарбники випустили понад 10 мін калібру 120 мм в бік наших позицій біля Троїцького. На Донецькому під мінометний вогонь потрапили оборонці Лебединського. З того ж виду озброєння бойовики обстріляли опорні пункти неподалік Пісків. На Луганщині під ворожим вогнем раптово опинилося селище Підлісне, розташоване фактично в тилу за 20 кілометрів від лінії фронту. Окупанти били по ньому із тимчасово окупованого Первомайська. Репортаж звідти Ігоря Левенка. Вони просто валять артилерію по мирних місцевих жителях. Жителі села Підлісного на Луганщині оговтуються від ворожого артилерійського удару. Дві ночі поспіль окупанти били по цьому населеному пункту з далекобійних великокаліберних гармат. Бойовики випустили зо 30 снарядів. Зруйновані оселі. Стрільба велася на дальностях від 18 до 20 кілометрів. Це ще раз підкреслює те, що застосовувалися заборонені мінськими домовленостями системи. Це 2А65 або 2С5. 100, ще раз хочу повторитися, калібром 152 міліметри. Мешканцям цієї хати пощастило. Снаряд пробив стіну будинку. Людей, на щастя, всередині не було. Сусіди кажуть, господарі цього дня якраз поїхали до Сєвєродонецька. От вони три дні назад були, якщо б залишились на вихідні, все, вже були б жертви. Пан Михайло обурюється, каже, жителі Підлісного вже й забули про війну. Востаннє тут стріляли влітку 14-го, коли українська армія виганяла російських найманців. Нині лінія фронту розташована за 20 кілометрів від села, та бойовиків це не зупиняє. Мінське, не Мінське, там договоримо. Вгнати їх відсюди, да і все. Є границя, є. За границю і закриватися. Все. Далекобійні гармати гатили з окупованого Первомайська. Місцеві не розуміють, чим вони завинили, адже село розташоване в тилу, далеко від лінії розмежування. Свіст, свіст, і при тому низько. Оттуда йшов свіст, з тої сторони, з Первомайка, чи откуда, я там знаю. Безсовісні і все. Хто тут у нас живе? Живуть одні старики, та й дітвора везде, а жити не дають. Армійці кажуть, мета загарбників – зруйнувати інфраструктуру на підконтрольній Україні території, аби шкоди завдати найбільше, били осколково-фугасними снарядами. Ось подивіться, вирви всього в кількох десятках метрів від газорозподільчої станції. Дивом лихо вдалося уникнути. Газовики кажуть, якби бодай один снаряд розірвався на території станції, половина Луганщини опинилася б без блакитного палива. Давлення 27 атмосферне. Представте факел, який був би, якщо б попали. Прекрасно теж бачимо, куди от снаряди впали по населеному пункту, біля газорозподільчої станції і так далі. Тобто це ж є заметувним. Ігор Левинок, Андрій Костюк, Сергій Байдала. З Луганщини. Новини. Телеканал «Інтер». На окупованих територіях водіїв примушують міняти українські номери на бляхи самопроголошених ЛДНР, на яких три букви, три цифри, а також російський триколор. За відмову перереєструвати машину – штраф до 5000 гривень. У Донецьку зміна номерів має закінчитися влітку, а в Луганську ця процедура тільки почалася. Місцеві водії, які виїздять з окупованих територій, чіпляють на свої автівки українські номери, а по Донецьку або Луганську їздять із сепаратистськими. Українських прикордонників, яких в жовтні викрали російські спецслужби, перевели з Москви до Брянська. Про це повідомила речник Міністерства закордонних справ України Мар'яна Беца. За її словами, саме там відбудеться судовий процес. Дата розгляду справи поки що невідома. За весь цей час українського консула до них пустили лише раз. Я нагадаю, 3 жовтня минулого року двоє прикордонників Ігор Дзюбак і Богдан Марцюня зникли на Сумщині неподалік російського кордону. Пізніше Росія офіційно підтвердила їхнє затримання. Російська окупаційна армія Криму загрожує безпеці України. Про це напередодні заявив заступник міністра оборони Анатолій Петренко на міжнародному форумі, присвяченому 4-й річниці анексії півострова. За словами Петренка, за період анексії Росія створила в Криму потужне військове угруповання, яке може контролювати зону Чорного моря. Більше про це в нашому сюжеті. У 2014-му в Сімферополі під стінами Верховної Ради Криму мітингували на підтримку територіальної цілісності України. Тоді тисячі кримських татар та українців не дозволили проросійським депутатам ухвалити злочинні рішення щодо від'єднання півострова. Крим є Росія! Крим є Росія!
вже наступного дня спецпідрозділи Федерації зайняли будівлі парламенту та Кабміну Криму. Тоді ж оголосили про проведення так званого референдуму. З нагоди четвертої річниці опору в столиці обговорювали найболючіші для окупованого Криму питання. 2,5 мільйона українців в Криму живуть в умовах збройного конфлікту. Цей форум є також і головним чином сигналом в Крим, що ніхто не збирається зупинятись. Що насправді все те, що ми робимо тут, воно пов'язане напряму із тим, що ми зборюємо право на Крим. Ми маємо боротися за територію, тому що це українська земля, і ніхто нікому не дав права її красти або віддавати, як це дехто сказав, давайте відріжемо ці частини від України. Але ми маємо боротися за людей. Геращенко зазначила, що Крим і Донбас – єдині території світу, що залишаються закритими для гуманітарних місій. І закликала міжнародну спільноту не визнавати майбутні вибори в окупованих регіонах. Узаконення виборів там – це легітимізація путінської агресії, це легітимізація крадіжки Криму. Якщо тут не дати по рукам Путіну, це матиме негативні наслідки потім, тому що він захоче ще десь вибори Путіна провести. Країни Заходу продовжують засуджувати окупацію Криму. Санкції проти Росії почали застосовувати вже на початку березня 2014-го. Загалом понад 40 країн світу. Усі розмови про скасування або послаблення санкцій щодо Росії, на наш погляд, не мають сенсу. Санкції, запроваджені через анексію Криму та окупацію Донбасу, мають бути реалізовані. Їх потрібно дотримуватися, поки Путін не виведе війська з українських територій. По всій Україні відбулися акції на підтримку кримчан та відновлення територіальної цілісності країни. Саме 26 лютого може стати днем кримського опору проти російської агресії. Документи з такою ініціативою вже в адміністрації президента. Юлія Касян, Олексій Шматов, новини телеканал «Інтер». Хакера, якого розшукували в 30 країнах світу, суд заарештував на 60 діб без права застави. 33-річний Геннадій Капканов організував злочинну інтернет-платформу «Аваланч», яка щодня інфікувала до 500 000 комп'ютерів по всьому світу. Мережа працювала 7 років. Щоб її ліквідувати, залучили правоохоронців з різних країн. Примітно, що Капканова вже затримували в грудні 2016-го. Тоді суд Полтави відмовив Генпрокуратурі в його арешті, і хакер втік. Пізніше його оголосили міжнародний розшук. У кіберполіції наголосили, що атаки, проведені мережею Avalanche, завдали збитків на сотні мільйонів євро по всьому світу. Поліція розшукує 3 чоловіків, які викрали з автомобіля киянина на 4 мільйони гривень. Інцидент стався на одній з автозаправних станцій в Солом'янському районі столиці. Поки власник автівки відійшов в справах, злодії, розбивши скло передніх дверей, викрали ноутбук і сумку з грішми. А перед тим, як втекти, ще й пошкодили одне колесо машини, щоб їх не догнали. Україну скували морози подекуди до -27. Від сьогодні до холодів додадуться ще й снігопади та хуртовини. В Приазов'ї надзвичайно сильні вітри. Державна служба з надзвичайних ситуацій просить не виїздити без потреби в ці дні на власному авто. Якщо вже застрягли в заметі, звертатися до пункту обігріву. Їх близько 700 облаштували на всіх трасах державного значення. Особливу увагу ще раз хочу звернути на готовність сил цивільного захисту. Дніпропетровський, Запорізький, Кіровоградський, Миколаївський, Одеський, Полтавський, Харківський, Херсонський, Черкаський області. Ми чекаємо переміщення двох достатньо активних циклонів. Перший прийде до нас 28 лютого. Він менш активний, а той, що прийде до нас 1 та 2 березня, він буде більш активний. І сумарна кількість опадів, яка за цей період випаде у південних, центральних та деяких північних областях України, становитиме 15-20 мм, а в центральних областях навіть 25-30. В Брюсселі всіх безхатьків поліція відвозитиме до притулків через морози. Людей, які спатимуть вночі на вулиці, забиратимуть навіть проти їхньої волі. Таке розпорядження дала мерія. Синоптики прогнозують у бельгійській столиці сильні вітри і температури до -10 градусів. А ось жителі німецького міста Мюнхен холоду не бояться. Попри низькі температури, багато спортивних ентузіастів зібралися в місцевому басейні і плавали просто під відкритим небом. Інші грали в керлінг неподалік на замерзлому каналі. Морози триматимуться в Баварії кілька днів. В ніч проти середи прогнозують найнижчу температуру. Продовжимо інформаційний ранок вівторка рівно о 8. Залишайтеся з нами і приємного вам початку нового дня.